Я вітаю вас, мої хороші! Сьогодні у нас дистанційне заняття, дистанційне свято останнього дзвоника. Сьогодні у нас особливе свято, бо ви йдете у 5-й клас, вчителів вже буде у вас багато і турбот трохи більше в нас. Початково скінчилася школа, пташенята мої ростуть, світ цікавий такий довкола, із гніздечка пора у путь. Всі ці роки ми вас учили, і за руку у світ вели, і безмежно усіх любили, як уміли і як могли. А тепер розлучатись важко, бо душею усі зрослись, і учителька, наче пташка, випуска пташенят увесь. Дай вам Бог, мої любі діти, у здоров'ї йти у світ, серце світло й добру відкрити, без вагання і страху жить. Хай вам завжди усе вдається, всі вершини до ваших ніг, хай вам сонце в путі сміється, щастя й радість вам на поріг. Хороші мої, сьогодні ми з вами трішечки згадаємо. З 1-го класу до 4-го всі наші кроки. Зараз проведемо шкільну вікторину. Перше. Загадки про школу та шкільне приладдя. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зумійно. Й малювати дещо зможеш. Називаюся я. Зошит, правильно. Наступна. Її шанує кожен. Вона повідать може про все на світі білім, і дорослому, і дітям. До знань веде доріжка, коли з тобою. Правильно, книжка. Дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький. Як у фарби хвіст мочає, все довкола розквітає. Що це? Правильно, це пензлик. Молодці! Наступне. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, затирачка, клей, лінійка, кутники, школярів, помічники. Що це? Звичайно, ця хатинка називається пенал. У носатого Івана одежина дерев'яна. Він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Не стрижений, не чесаний, гострим ножем затесаний. Що то таке? Звичайно, то олівець. Головою обертає, землю нашу добре знає, нам показує держави, ріки, гори, океани. Ану, пригадай, що це? Звичайно, це глобус. Розклад добре знаю я, і домашні завдання на сторіночках оцінки кожного шкільного дня. Що це? Звичайно, це наш помічник-щоденник. А ось ця загадка. Коли хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то нічого не вгадаєш. Що це таке? Звичайно, це абетка. Молодці, ви виконали всі завдання. Тепер наступне. Нам потрібно вгадати прихованого героя. Хто з вас спритніший? Пробуємо. Перший малюнок. Хто захований? Звичайно, захована Мальвіна. Наступне. Пригадай, хто схований? Заховався Карлсон. Наступний малюнок.
Хто ж заховався за зірочкою? За зірочкою заховалася мишенятко. А тут хто сховався? Звичайно, за зірочкою сховався дід. А тут, вгадаєш? Звичайно, левенятко. Які ви розумнички? Нашим наступним блоком будуть плани на літо. Пам'ятайте, цього літа головне – це безпека. Будь ласка, відпочинь на свіжому повітрі, але у безпечному місці. Читай, малюй, твори, вдосконалюй власні навички під час канікул. Можна на канікулах кататися на роликах, велосипеді, бігати, займатися фізкультурою та фізичним розвитком. Але щоб було все безпечно, я повторюся. Влітку можна спілкуватися із друзями, а також заводити нових друзів. А які ж плани у вас? Поділіться, будь ласка, із нами. Назви свої плани. Чудово! Ми переходимо до наступного блоку. Гра «Вилучи зайве». В нас є слова, нам потрібно вилучити зайве слово. Книга, олівець, зошит, дерево. Що зайве? Правильно, дерево зайве. Наступне. Осінь, зима, вересень, літо. Що зайве? Звичайно, зайвий вересень. Вчитель, учень, учениця, літо. Зайве літо. Пенал, ручка, суниця, зошит. Суниця зайва. Молодці! Диктант, діагностувальна, самостійна, читанка. Що ж тут зайве? Звичайно, читанка зайва. Читати, математика, я досліджую світ, фізкультура. Зайве – це читати. Так, слово читати в нас буде зайвим. Мої маленькі, милі діти, хочу вас щиро привітати і умить оцю чарівну багато хочу побажати. Бути здоровими та сильними, відкритими і мудрими, розумними і завзятими, активними і класнючими, найкращими та наймужнішими, щоб на ваших обличчях була посмішка, щоб рідні та друзі були поруч, щоб не було у житті сліз та горя, щоб в Україні настав мир, перемога та спокій. Дякую за увагу, дякую за те, що були зі мною всі ці роки. Люблю кожного з вас.